Уже невдовзі цей чорний целофан, який висить на знаках, що обмежують рух центральною частиною Рівного, може бути знятий. Таке рішення знову розглядає влада Рівного. Це Сергій Герук. Він водій із порівняно невеликим стажем. Машиною ж користується щодня. З 2004 року, вже 11 рік. Але вожу 5-й рік. А ще Сергій Герук – експерт із питань транспорту. На новину про те, що Соборну для нього знову можуть зробити в день непроїзною, реагує негативно. Перекривати, відкривати. Треба просто впорядкувати рух транспортних засобів у місті. Як на мене, шляхом введення автоматизованої системи управління дорожнім рухом. Це робиться в усьому світі. Ця система, припускає Сергій, обійшлась би Рівному у кілька мільйонів, що на тлі сум по ремонту доріг виглядає не такою й великою цифрою. Автоматизоване управління рухом, серед інших технічних новинок, передбачає встановлення в проблемних місцях і так званих розумних світлофорів. Людина, яка управляє цією системою, бачить, що утворюється тягучка. Він просто подовжує роботу світлофора на 20 секунд довше і рекомендує водіям швидкість руху, умовно кажучи, щоб вони встигли швидко проскочити там 40 км на годину. Розвантажуються вулиці і збільшується пропускна спроможність наших доріг. Поки що, каже Сергій Герук, йому залишається тільки чекати, поки у Рівному прийдуть до такої інновації. А от перевізники уже чекають, коли рух вулицею Соборною у центральній частині міста обмежать. У години пік, кажуть, проїхати особливо важко. Цілковита сплошна пробка. І перескочити її неможливо. Тому нам дуже важко вкладатися в ці графіки. І ми однозначно виступаємо і просимо міськвиконком все-таки обмежить рух по цій вулиці. Уже невдовзі влада найімовірніше стане на бік саме перевізників. Міський голова каже, обмеження руху знову назріло. Тим більше, що ремонт об'їзних шляхів завершено. Єдине, я дав доручення зменшити термін закриття. Тобто на годину буде пізніше закриватись зранку і на годину швидше відкриватись вечором. Орієнтовно з 1 грудня повернемось до старої схеми. Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».